91-річний Іван Джоджик прийшов на фестиваль мистецтв, щоб шанувати пам'ять полеглих за незалежність України та отримати орден за заслуги 3-го ступеня за боротьбу в національно-визвольних змаганнях. Каже, що боротись за свою гідність та свободу надзвичайно важливо. Наша справа, як кажуть, вже готова. Ми, українці, які все-таки зібралися з силами, покинули сварки, і наша Україна почала рости в силі. Ми раді тим, що в нас є достатньо сильна армія. У залі зібралося чимало людей, серед яких рідні загиблих бійців АТО та героїв Небесної Сотні, представники громадськості, військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади. День гідності та свободи в Україні для мене означає в першу чергу, що четвертий рік продовжується як ніби один день. Події 13-го року нас заставили бути сьогодні на сході нашої держави і боронити край, тому що ми бачимо, що нависла загроза над нашою державою. Оті хлопці, які стали самі перші, всього-навсього за європейський вибір, за демократичні цінності, хотіли наголосити владі, що не робіть цього, ми йдемо цивілізованим шляхом, але влада їх не почула. Ми відзначаємо 4-ту річницю День гідності і свободи, який на сьогоднішній день, коли минуло 4 роки, прості люди повстали проти несправедливості та свавілля колишньої влади. І на сьогоднішній день зараз продовжується боротьба за незалежність України та вільні вибори громадян. Ми будемо завжди пам'ятати загиблих героїв Небесної Сотні, а також військовослужбовців, добровольців, які загинули в зоні антитерористичної операції. У фестивалі взяли участь найкращі солісти та творчі колективи області. Ви знаєте, це гріх би було не підтримати, як кажуть, піснею, українською піснею, наш народ український і тих хлопців, які зараз в АТО захищають кордони України. Це правда, тому що духовно треба підтримати, не тільки матеріально, а ще й духовно треба підтримати Україну, бо зараз у нас такий час, така біда, що дійсно, що треба щось зробити, треба, як кажуть, і воювати, і треба і співати, людям доносити ці пісні. А пісню я буду співати «Хлопці, будемо жити», який співається про те, щоб було зерно, була любов, було добро в Україні. В рамках мистецького свята діяла також виставка світлин тернополянина фотокореспондента Віктора Гурняка, який загинув в АТО у 2014 році. Петро Гурняк, наш тернополянин, земляк, вихованець загальноосвітньої школи номер 27 міста Тернополя. Ми бачимо сьогодні виставку його фоторобіт. Нам цікаво дивитися оцю історію, яку він робив своїми руками, технічними засобами. І також цікаво демонструвати її хлопцям, військовослужбовцям, які є з різних куточків України. Патріотичний фестиваль мистецтв «Земля героїв України» планують проводити у Тернополі щороку. Богдан Буденчук, Василь Панчук, «Вісті ТТБ».